У тернопільських школах стартував перший етап конкурсу «Змагаємось за нове життя». Цьогоріч він відбувається як всеукраїнський з нагоди 145-ї річниці від дня народження Лесі Українки. Леся Українка на зеленому горбочку. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. У тернопільській загальноосвітній школі номер 3 відбувся перший етап конкурсу, присвяченого творчості Лесі Українки. Виразне читання віршів, написання творів і картин. Участь в художньому змазі взяли учні перших 11 класів. Згодом міський етап, а далі в Полтаві – всеукраїнський фінал. Змагатимуться переважно заочно. Виступи переможців міського етапу подаватимуть у відеоформі. Цей конкурс «Лесі Українки. Змагаємось за нове життя» є щорічним, але тільки цього року до 145-ї річниці з дня народження Лесі Українки він вийшов на загальноукраїнський рівень. І буде у номінаціях образотворче мистецтво, творчість дітей, інсценізація і виразне читання поезії і драматичних творів Лесі Українки. Зрозуміло, що Лесі Українка – це особистість, і тому дитина повинна зрозуміти суть душі самої Лесі Українки, побачити її бажання жити і творити. Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас, кинув до нас.